Ліцей у Великих Лозах став прикастком для людей, які змушені були тікати від війни. Ірина приїхала з Києва. Нас прийняли дуже прекрасні люди. Нам видали місця, чисте белье, полотенце, моющі средства. Здесь трьохразове питання, завтрак, обід, ужин, обід, м'ясо, і картошка, і суп, і компоти. Можна чай, кофе пить, сахар, все, що нужно здесь есть. Вот. Для деток есть игрушки. Если у кого-то нет каких-то вещей, все необходимое здесь есть. Вот. Нам очень прекрасно относятся. Какие-то необходимые медикаменты. Вот у нас там девочка заболела, ребенок. Сразу же все прибежали, померили температуру, позвали врача, дали там нужное лекарство. Тамара приїхала кілька днів тому з Харкова. Там мала пекарню грузинської кухні. У Великолазівському ліцеї знайшла подруг. Вони навіть запланували відкрити тут грузинську пекарню. Прийняли. Дуже, як рідні. Спасибо колективу, спасибо Ужгород. Дуже хороші умови, дуже добре прийняли, дуже добре. З дітками, що проживають у ліцеї, працює шкільний психолог. Заняття проходять кожного ранку. Ми займаємося, складаємо пазли, малюємо, розмальовуємо, читаю їм казочки, розповідаємо, граємося в різні ігри, які щоб їм було тут зручно, щоб вони почувалися як вдома. Кабінет психолога відкритий завжди. Дітки з батьками приходять гратися. Дана та Вероніка приїхали з Харкова, подружилися в ліцеї. Я можу читати, писати, розказувати стих. Я можу теж танцювати, п'яти. Читаю, пишу, а ще рисую, розукрашую, а ще спаю, віддихаю, ще кушаю, граю. Наразі у Великолазівському ліцеї перебуває 95 людей. Живуть по 6-8 людей. Щодня привозять нових. Хтось виселяється, тому в середньому кількість мешканців не змінюється. Переселенці забезпечені всім необхідним. Увесь педагогічний склад задіяний. Працюють позмінно. Тут цілодобово знаходяться працівники школи. В нашому ліцеї забезпечують людей повністю трьохразовим харчуванням і предоставили ми їм для поселення місця і душом, ліжками, миючими засобами, харчуванням. Дуже багато нам сільська рада допомагає, закупила нам продукти і миючі засоби, і дуже нам багато допомагають волонтери. У разі потреби школу забезпечать додатковими місцями і будуть приймати нових переселенців.